Водночас Піднебесна на ділі продемонструвала свою військову міць. Китайська армія провела масштабні навчання в Тибеті, неподалік кордону з Індією. Там показали озброєння нового покоління. Тестували сучасні танки, бойові машини, артилерійські установки і системи залпового вогню. З повітря бронетехніку підтримували дрони-камікадзе. Вони роєм атакували різні об'єкти. Мішенями слугували застарілі танки 50-х років.